Всім привіт! Вітаю вас на ігровому каналі Укрплей, і сьогодні ми продовжимо проходити NFS Most Wanted. Поїхали! Так, сьогодні ми допройдемо камікадзе. Парі у нас всі тут виконані. Поїхали в гонки! Опа! Який поворот Ой, тут така розвилочка цікава. Тихо. Повільно. Треба швидше. Опа. Бачите, чим далі проходити гру, тим траси стають більшими, важчими. Противники їдуть як по рельсах, заскриптовані, з великою швидкістю проходять будь-які повороти. Тому будуть рестарти. Рестарти – це не страшно, це правильно. Якщо ви не будете робити рестарти, то ви не пройдете гру, правильно? Бо зациклитесь на одній тій самій трасі і все. І пропаде ваш Most Wanted. Так, ні, почекай! Дай насолодитись процесом. Я пройду всі гонки, потім тебе. Давай, рухайся ти, слабмак! О, тут пам'ятаю, дрег був на цій трасі. Такий самий маршрут був. І ось тут був фініш. Опа! Вау-вау-вау! Тихо. Щось якась фігня. Сюди, мабуть, краще буде. Зараз тись вийде, правильно? Ні, ніхто?
2-2. Це моя оцінка усім противникам. А не швидкість на останній контрольній точці. Стрибок. Толбот. А що в неї за тачка у цієї камікадзе? Мерседес, здається? Який розмальований із квітами чи ні, чи це не в неї? З деревом якимось там. Багато забувається за роки. Звідси в неї сірий мерседес. Це ЛК-500, якщо не помиляюсь. І він такий розфарбований якимись рожевими квітами чи то листочками. Дерево якесь чи кущ. Побачимо. Ой-ой-ой, дуже швидко, не треба так. Ось так. Виїжджаємо на дорогу тут. Швидкість більше. Вау. Ух, які хмари темні, небо, дивіться яке. Дощ. А в нас немає дощу. У нас спекотно. Погано. Блін! О, скільки у нас ще в запасі! Майже 48 секунд. Капець. Так, ну що, поїхали спринт, а потім бос. О, ще один Порш. Привіт, братуха. Мустанг. Фу. Хто любить мустанги взагалі? Якесь корито фермерське. Я розумію, що він потужний там. Дурі багато. Він візуально ніякий. Я тобі зараз гупну. І ще й керується ніяк той містан. Все будете ним збирати. Все. Всі повороти, всі контрольні пункти, дерева, машини, все підряд. Same big faces make
можна було скоротити, але ну його нафіг. Ми скоротимо ось тут. Краще збити сітку, ніж той паркан. Опа. Так, перевіряємо, чи все пройдено. Тут так, і в гонках. Так. Ну що, бос? Два спринти. Давай, покажи, який ти камікадзе. Чи яка? О! Я що говорив? Сірий Мерседес. І з якимись рослинами розовими. Якісь гілочки. Ну фігня, фігня, повна фігня. О боже. О, це тачка. Бомба. А це так. Запальничка якась, блін. Бувай здорова. Три сотні по смітнику їхати, де ж таке можливо, як на Need for Speed? Вау! Не треба таких сюрпризів перед фінішем. Ну таке собі. Можливо, тут вона краще буде їхати. Побачимо. Фу, який у неї вихлоп, ви бачили? Це жах. Ні стилю, ні швидкості, ніфіга у неї немає.
Це я твій бос. Молодець. Пограємо у футбол. Та ти задовбав! Слухай, ти! Везе картоплю на свій базар. Рано радієш. Дупу забрала? Мені вона не треба. Блін! Тримай бублик, мала. Ха! Зупинилась, дивіться на карту. Оце лохушка. Давайте стрибок зробимо чи що. Дамо фору. Та я пожартував. Ух! Все, вона взагалі десь пропала. Ось і все. Де ваш камікадзе тепер? Так, сподіваюсь, нічого не буде скіпатись. Бо так нечесно, ви забираєте у мене жетони законні. Що за фігня? Давай. Хопа. Хопа. Нормально. Пофіг, мені не треба той мерседес, я навіть не хотів його. Противник номер 6. Гектор Домінго, він же ж Мінг. Що у нього? Гаярдо. О, а ось цю тачку було б непогано виграти. Продовжити. Спортсмен. Ха-ха, синяк на лобі. А тачка непогана. Ламбо. О, також бублики любить скидати. Мы волнуки подняли. Все повыползали из нор посмотреть, кто таков, а копы просто не знают, куда деваться. В списке перед тобой только пятеро, и двое из них. Дякую. Так, ну що, глянемо, чи нам щось доступне новеньке? Нічогісь. О, тюнінг. Двиун! Двиун!
Блін, там приріст зовсім. Хоча, знаєте, у нас противник на ламбо. Давайте, я придбаю. Нам може знадобитись той маленький відсоток. Так, ну все, це все недоступно. А давайте змінимо спідометр собі. Давайте крутий за 1000 баксів. Ось цей симпатичний. Так, стрілочка. Стрілочка у мене буде. Давайте ось такого кольору. Циферблат. Зелененьким. А, ось циферблат. Це шкала. Так. Якщо... О! Ось так. О! Відсічку. Крутяк. Всім дупа буде. На нашому Порше. Так, дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Обов'язково підписуйтесь. У нас вже кар'єра 49%. І продовження проходження Most Wanted вийде найближчим часом. Всім до зустрічі!